в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Ну а для начала традиционно я предлагаю подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который готов рассказать то, что готовят вечерние выпуски новостей, то есть «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсу, приветствую всех наших телезрителей. Сегодня мы будем говорить о таких новостях. В оккупационном суде Армянска продолжается так называемое рассмотрение сфабрикованного дела против национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева. Напомню, оккупанты обвиняют его в попытке, якобы незаконной попытки попасть в Крым из Херсонской области 3 мая 2014 года. Вот расскажем подробности этого так называемого дела. По ходатайству прокуратуры АРК Севастополя суд арестовал еще 12 самолетов российских авиакомпаний, которые летают в оккупированный Крым. С 2014 года Украина объявила свои аэропорты и воздушное пространство над оккупированным полуостровом закрытым. Из сообщения прокуратуры известно, что одна из российских авиакомпаний с 2019 года незаконно использовала 12 пассажирских самолетов марок Boeing и Airbus для переправки лиц через государственную границу Украины в нарушение норм украинского и международного законодательства. По состоянию на ноябрь прошлого года по ходатайствам правоохранительных органов Херсонский городской суд заочно арестовал 109 воздушных суден, которые летали в оккупированный Крым. Кремль не видит возможности организовать двустороннюю встречу президента США Джо Байдена и президента России Владимира Путина в кратчайшие сроки. Об этом заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. Он добавил, что решение о встрече во многом будет зависеть от того, примут ли США новые санкции в отношении России. Песков отметил, что новые ограничительные меры Вашингтона не будут способствовать встрече Путина и Байдена. И вот, как стало известно, президент США Джо Байден подписал указ о введении новых санкций из-за вредоносной внешней деятельности правительства России. Об этом сообщается на сайте Белого дома. Под санкции попали 6 российских технологических компаний, которые, как утверждают власти США, помогают российским спецслужбам в их кибератаках. Также ограничения введены в отношении 16 физических и юридических лиц, которые осуществляли попытки правительства России повлиять на президентские выборы в США в 2020 году. Еще на 5 физических и 3 юридических лица наложены санкции из-за присоединения Крыма к России. Вот, как стало известно, среди тех, на кого наложены эти санкции, представители оккупационных управлений МВД, Следственного комитета, ФСБ, а также так называемого министра имущественных и земельных отношений Республики Крым. И вот с 14 июня американским инвесторам будет запрещено покупать на первичном рынке гособлигации, выпущенные российским Центробанком, Минфином или Фондом национального благосостояния. Россия намерена заблокировать Керченский пролив. С 24 апреля и по октябрь будет запрещен проход судов под иностранным флагом и военных кораблей иностранных государств. Объясняют россияне это проведением военных учений. Если это решение вступит в силу, то россияне фактически получат полный контроль над Азовским морем. Это может в том числе и заблокировать работу Мариупольского морского порта. Оккупированные Алушты решили ужесточить график подачи воды. Теперь жители этого города будут получать воду всего 5 часов в день. Несколько часов утром и несколько часов вечером. При этом, заявили оккупационные власти города, это не коснется санаторно-курортного комплекса. Из-за отсутствия воды графики ее подачи введены по всему оккупированному полуострову. В Симферополе и в Бахчисарайском районе она подается по 2 часа утром и по 2 часа вечером. Из-за обмелевших водохранилищ и изношенных труб в кранах у людей часто течет грязная вода. Но на решение проблем с водоснабжением из российского бюджета уже выделили оккупированному Крыму 165 миллиардов рублей. На полуострове оккупанты фиксируют рост заболеваемости коронавирусом. За минувшие сутки там зарегистрировали 126 новых случаев COVID-19, 6 человек умерли от этой болезни. При этом оккупанты вводить дополнительные ограничения на полуострове не собираются. Деньги для них важнее. Как заявил коллаборант и спикер так называемого Госсовета Крыма Владимир Константинов, для экономики крайне важна туристическая сфера, а впереди майские праздники и массовый заезд отдыхающих. И поэтому пока никаких ограничений не предвидится.
Вот о таких новостях и не только мы будем говорить в наших выпусках, как всегда, в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Спасибо большое, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюсрума я продублирую еще раз. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском и крымско-татарских языках. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua маленькими буквами. И сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу борьбу на нашем информационном фронте. Можете смотреть нас на нашем YouTube-канале, телеканал АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем все наши программы в записи. Ну, а я перехожу к обсуждению вышеупомянутых новостей романом. И начну я наш эфир с такого сообщения. Сегодня в Киеве прошла совместная пресс-конференция министров иностранных дел Украины, Эстонии, Литвы и Латвии. Министр иностранных дел Кулеба отметил, что Россия значительно нарастила количество военной техники у границ Украины. Так он отреагировал на это и обратился к России. Таким образом, он сказал: «Мы не боимся». Также Дмитрий Кулеба обратился к странам Балтии с призывом убедить другие государства ЕС и НАТО оказать практическую поддержку Украине на фоне усиления российской агрессии. Вот его прямая речь. Я не слышу его. Іншими членами цих організацій про необхідність практичної підтримки України. Важливо дати Росії чітко зрозуміти, що наслідки у разі військових авантюр з її боку будуть дуже болючими. Министр иностранных дел Литвы сказал следующее. Ми знаємо, хто нарощує агресію. Ми знаємо, хто захищається. Ми знаємо, хто нападає, і це Росія. А страждають українці. Також ми підтримуємо реформи і наближення України до Євросоюзу та НАТО. Ми стоїмо поруч з вами, і ми солідарні. Министр иностранных дел Латвии в очередной раз высказал поддержку Латвии территориальной целостности и суверенитета Украины. Правда за Україною і в юридичному, і в моральному аспектах. І ми наголошуватимемо на цьому в міжнародних організаціях. І наразі є лише одна сторона, яка має піти на деескалацію. Це Російська Федерація. Глава иностранных дел Эстонии Ева Мария Лимец заявила, что ее страна поддерживает Крымскую платформу и с нетерпением ждет участия в инаугурационном саммите о Крымской платформе, который должен состояться в августе месяце этого года. Україна має продовжувати реформи в надзвичайно складних умовах російської агресії, але Естонія допомагатиме, і ми продовжимо співпрацю в різних сферах, наприклад, у децентралізації, розвитку електронних послуг, належного управління, наданні додаткових можливостей для внутрішньо переміщених осіб, а також у сфері оборони та безпеки. С нами сейчас на прямой связи Валерій Клочок, політичний експерт, магістр державної служби. Пане Валерію, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас, вітаю. Пане Валерию, насколько для нас важна поддержка стран Балтии и на какие взаимодействия, в каких сферах, в том числе экономических, мы можем рассчитывать? Підтримка завжди важлива, незалежно від того, які це країни Балтії чи ні. Звісно, треба розмежувати з підтримкою Росії, бо вона дещо має інший характер. Але підтримка всіх країн, вона справді нам допомагає. Применшувати значення не можна, хоча, звісно, можна там до певної міри скептицизм ставитися до слів президента, коли він каже, що допомога, наприклад, Америки має бути більшою, ніж вона є. Але в його словах також є доля правди.
Відтак, заява міністрів закордонних справ, про які ви щойно дуже класно озвучили, це хороший позитивний сигнал. Втім, я поки що не бачу якоїсь великої можливості, потужної для того, щоб ми отримали зрушення протистояння військової ескалації і на півострові Крим, і на Сході від тих міністрів, яких ви озвучили, країн Балтії. Тому що, давайте будемо відвертими, що ми можемо отримати від них. Співчуття, підтримку словесну, їхнє занепокоєння і так далі. На превеликий жаль, більшої підтримки вони надати поки що не зможуть, одинці або разом. Це питання надскладне. Звісно, що ми з вами тут вже один раз розмовляли про можливість створення союзу за ініціативи України, країн, які потерпають у російській агресії Молдови та Грузії. І, звісно, десь там можна говорити дуже далеко про те, що могли б до цього процесу долучити, наприклад, Польщу, хоча тут складніше, країни Балтії, Естонію, Литву, Латвію. Але це процес непростий, його, на жаль, ніхто не ініціює. Тому питання економічної співпраці, послухайте, це не настільки потужні, при всій повазі до цих країн, економічні країни, які можуть нам сформувати додатковий ВВП якийсь або ще щось. Так, підтримка є певна. Наші громадяни долучаються часто і до електронної цифрової економіки у Естонії, яка дуже потужно розвинена. Хоча і в нас вона зараз не на останньому місці. Але поки що все. Заяви, вони важливі, але вони не є такими, що визначальними будуть для нашого безпекового сектору. Це треба розуміти. Втім, знову ж таки, давайте зафіксуємо ще раз. Підтримка є, це дуже важливо і дуже добре. Я предлагаю сейчас подключить к нашей беседе Ганну Гопко, народного депутата України 8-го скликання, голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Пані Ганна, вітаю вас, селям алейкум. Пани Ганна, сегодня прошла совместная пресс-конференция между министром иностранных дел Украины и министрами иностранных дел стран Балтии. Как вы оцениваете эту встречу? В частности, там говорили об эскалации ситуации на востоке Украины. В случае полномасштабного военного вторжения России в Украину, какую роль будут занимать страны Балтии, на какую помощь мы можем рассчитывать? Щодо країн Балтії, то тут немає жодних сумнівів. Впродовж вже 8 рік, як російська збройна агресія триває, вони незмінно підтримували територіальну цілісність України, завжди виступали за санкції, коли країни Західної Європи там хотіли чи пом'якшити санкції, чи тисли на Україну, щоб були якісь компроміси. Але це дуже добрий сигнал для країн Західної Європи. Я сподіваюся, після візиту міністра закордонних справ Польщі, зараз країн Балтії. Далі ми побачимо, хотілося, щоб сюди приїхали міністри закордонних справ Франції, Німеччини, як країни нормандської четвірки, тому що Росія не виконує своїх зобов'язань. Запросити сюди також була телефонна розмова з міністром закордонних справ Британії. І найголовніше, що після Києва відбувалися візити або в Херсонську область, або на схід. І це буде ще одна демонстрація, що крім розмов про нові військові спільні навчання, про присутність військових кораблів, країн-членів НАТО в Чорному морі, про нові санкції, які сьогодні вжила адміністрація Байдена. Росія зрозуміла, що цього разу не просто занепокоєнням, а реальними конкретними кроками колективний захід буде з нами. І тому фактично візит країн Балтії, а перед тим Польщі, це сигнал до того, що Європейський Союз має бути єдиний в підтримці України. Якщо Європейський Союз хоче бути геополітичним гравцем, а не просто економічною потугою, ми бачили провальний візит Келя до Москви, і так само ми бачили зустріч в Ердогана, коли посадили Шах Мішеля поруч, а Урсулу фон дер Ляєн посадили на дивані. Тому, якщо ЄС хоче бути гравцем геополітичним, як зараз ми бачимо боротьба на світовій арені між США, Китай і там Росія намагається дестабілізувати ситуацію, в такий спосіб підняти ставки і виторгувати для себе чи то зустріч з Байденом, скажімо, по якимось іншим питанням торгуватися. І тому запустила цей ескалаційний сценарій, в рамках якого здійснює зондаж, тестує реакцію Заходу і чи можна рухатися вперед. І заодно, а хто знає, може під соусом великої повномасштабної війни можна змусити Україну
Україну там чи воду дати в Крим, чи сісти за стіл перемовин з найманцями Кремля і так далі. Помимо вот этой поддержки нашей территориальной целостности, непризнания оккупации наших территорий, поддержка поддержка Украины в вопросе интеграции в Североатлантический альянс, Европейский Союз. На прошлой неделе, если я не ошибаюсь, Литва заявила о том, что они будут поднимать вопрос предоставления Украине ПДЧ. Вот насколько это существенное важное заявление, насколько оно имеет реальный вес для стран Североатлантического альянса? Ну, воно важливе, є декларація позиції, але рішення в НАТО приймаються консенсусом. І ми повинні розуміти, що є ті країни, які зараз не готові сваритися з Росією і давати Україні ПДЧ, як те, що було обіцяно в 2008 році. І шкода, що нам не дали тоді з Грузією ПДЧ. Але це хороший поштовх, стимуляція дискусії. І, очевидно, це не означає, що нам завтра дадуть ПДЧ чи перспективи членства, але якщо про це і не говорити взагалі, то це означає, що потім нам скажуть, ви ж не просили, тому ми вам і не давали. Тому треба, і зокрема руками чи голосом країн-членів НАТО, як Литва, як Латвія, цього вимагати. Я б ще дуже хотіла бачити зупинку Північного потоку-2, щоб нарешті це питання зникло з порядку денного, і Росія понесла величезні втрати, зокрема і через обмеження купівлі Європейським Союзом енергоресурсів в Російській Федерації. Це дуже суттєво вдарить по економіці Росії, тому що всі агресивні дії Кремля спонсоруються зараз платниками податків Європейського Союзу, які купують нафту, які купують газ. І тому, крім обмеження закупівель, поставок, треба ще й додати, добудувати, взагалі повністю закрити Північний потік-2. Дякую вам дуже, пані Ганна. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Пане Валерию, помимо всего прочего, на пресс-конференции министры иностранных дел выразили свою поддержку с крымской платформе и высказались о том, что они ждут скорейшего проведения инаугурационного саммита. Вот действительно саммит уже приближается. Видите ли вы, каким образом она будет уже работать, эта платформа? Мы неоднократно с вами в этой студии этот вопрос обсуждали, но все же вот сейчас уже пришло это понимание? Ну, не настільки, наприклад, мені шкода, що пані Ганна відключилася, бо дещо певні зауваження до коментарів є, але власне є позиція, тому залишимо за дужками. І от якщо брати, узагальнювати все, що з вами ми обговорюємо, зустрічі міністрів закордонних справ, наголошую, міністрів закордонних справ, не керівників держав, це дуже важливо, щоб ми розуміли. Також стосовно заяв, які лунають, от Туреччина заявила, знову ж таки, тут дуже цікавих, багато контроверсійних речей відбулося в частині того, що впускати кораблі, не впускати кораблі, але Україну підтримуємо, втім ми не вмішуємося в внутрішні процеси, зовнішні процеси. Ну, ви зверніть увагу, у нас нейтральна позиція. Ну, звичайно, друзі, ну давайте себе не дурити, так? Тому я говорю, Туреччина, да, це дуже потужний гравець на Близькому Сході, а Балтія, країни Балтії, ну, при всій повазі до них, ну, друзі, ну, члени НАТО, так, я розумію. Знову ж таки, тут багато питань до членства і так далі. І тому от саме це все, так, от комплекси заходів, які відбуваються, ну, навіть не заходів, а подій, да, давайте скажемо так, події, які відбуваються, вони відбуваються не випадково. Це буде накладати певний відбиток на роботу Кримської платформи. Сама ідея, вона класна, в якому плані? Тому що ми загострюємо питання на міжнародному рівні, що буде з Кримом. Це не так просто. От цій частині треба, мабуть, часто нам згадувати конфлікт на Балканах, який фактично ще й досі не завершився в окремих, не Косово брати, да, там же ж історія до цього часу не знайшла свого повного розв'язання. Деякі країни там вирішили свої ситуації, і це все вказано. Такий досвід нам треба вивчати, що ну не так просто буде з Кримом. Звісно, розмова розпочнеться, але ну так складається, що за нас вирішують. Так само, як в класиці за країни Македонію, Косово, Албанію, за них вирішували, да, за Сербію. Вони ж самі не влаштовували своє майбутнє. Ну давайте чесно. Вирішували Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки, Великобританія. І сьогодні ці гравці, вони є ключовими. І звісно, що ця платформа може щось дати нам. Да? Що саме, я поки що не берусь говорити, тому що я не знаю, до чого домовляться сильні міра сього,
в питанні врегулювання кримського питання, вибачте за тавтологію. Як веде себе Туреччина, ми бачимо, да, все, не заводьте кораблі, не будемо дратувати Росію, бо в них є свої відносини з нею. Як буде поводити себе Великобританія? Ну, поки що мовчить, вона десь там на задньому плані. Німеччина і Франція, да, це ярі антагоністи вступу України до НАТО. Були, є і залишаються. Я більше переконаний, що завтрашні перемовини із Зеленським, вони саме про це і будуть говорити. Меркель туди не випадково доєднується. Що буде робити Сполучені Штати Америки, коли називає Путіна ворогом, а потім давай з тобою поговоримо і давай включайся до нас на міжнародну конференцію, що стосується кліматичних проблем, да, в світі. Ну а там дещо ми ще обсудимо. Ну це все пазли, які треба складати. Я не думаю, що вони по-іншому виглядатимуть на кримській платформі. Не думаю. Тут ще ж питання, Гульцом, секундочку, ще ж питання. Валерию, какая картина предстает перед вами? Ну, я думаю, що ми ще не розуміємо усіх учасників цієї платформи. Розумієте, це також дуже важливо, тому що Росія дуже нервово реагує. І вона не випадково підтягує ці війська. Тут багато питань пов'язано. Да, ми заострили ситуацію, дійсно. Я, безумовно, заяви, вони зіграли не останню роль української дипломатії в частині того, що відбувається ескалація, переміщення військ. Тому я поки що не берусь сюди. Це не так просто. От зараз сказати, як буде. Але буде приблизно так, як зараз обертається питання довкола України на міжнародній арені. Я не бачу іншого формату в частині Криму. Мені шкода про так говорити, констатації, але не малюю собі. В мене немає рожевих окулярів. В мене немає, знаєте, такої якоїсь там уяви космічної, що, мовляв, дивіться, нам завтра дадуть ПДЧ, чи ми станемо членами НАТО. Ну, друзі, давайте себе не дурити. Тим паче час говорити про це зовсім невигідний для України. Зовсім. 2008 рік, так, це можна було робити. І то, зверніть увагу, тоді відбулася війна у Росії із Грузією, так, не випадково. Так, і тоді вже були заяви певні від Росії, що ніякого ПДЧ навіть для Грузії і України бути не може, тому що це зовсім по-іншому змінює картину світу. Тому не так все просто. Але я сподіваюся, що ця кримська платформа відбудеться. Якщо вона відбудеться в будь-якому форматі, це вже буде великий плюс. Стягиванием российских войск к границам Украины мы еще обязательно вернемся. И вернемся к вопросу о телефонном разговоре Байдена с Путиным. Я хочу подключить сейчас к нашему эфиру еще Сергея Пархоменко, директора Центра внешнеполитических исследований. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Сергею, витаю вас, салям алейкум. Алейкум ассалям. Мы с паном Валерием сейчас как раз обсуждали визит министров иностранных дел стран Балтии в нашу страну и вопросы, которые поднимались на совместной пресс-конференции. Как вам в целом этот визит и как вам последние заявления из уст наших партнеров стран Балтии? Країни Балтії є послідовними партнерами України, найбільш послідовними. І країнами, які найбільше розуміють, що таке Росія, що таке російська агресія. Більше того, вони є потенційним об'єктом для російського удару. Не можна виключати, хоча відсоток достатньо малий, агресії Росії проти балтійських країн. В якому випадку вона може відбутися? Вона може відбутися в випадку, якщо Росія переможе Україну, і тоді, побачивши неготовність НАТО, неготовність США, ЄС до реальної протидії Путіну, Російська Федерація спробує, ймовірно, здійснити певні провокації проти держав Балтії, проти Естонії, Латвії, Литви. Навіть є така ймовірність, хоча це все поки що на рівні такого оперативного не оперативного, стратегічного військового планування щодо прибиття коридору з Білорусі до Калінінградської області з метою з'єднати через Білорусі з Росією, тому що Білорусь держава-сателіт, фактично перебуває в такому стані, що Росія за великого бажання може просто її анексувати. І тоді наступний удар прийдеться саме на держави Балтії. Все це може статися, але, повторюю, в тому випадку, якщо Росія зможе перемогти Україну і нав'язати нам свій сценарій. Так що Україна зараз воює і за себе, і за тих хлопців. Я маю на увазі в тому числі країни Балтії. Тому їх позиція є достатньо зрозуміло, і вони прекрасно знають, чим може закінчитись поразка України в війні з Москвою. Предположим, что начинается полномасштабная агрессия России против Украины, то, о чем та угроза, о которой сейчас активно говорят, и в том числе в нашей разведке, какая будет реакция, какие будут действия стран Балтии, на какую помощь мы можем рассчитывать, как думаете? В першу чергу треба сказати, що
Агресію ми вже пережили. І ми мали російське вторгнення в 2014 році, ми бачили, як це все відбувається. Ну, думаю, щось нове нам Путін запропонує. Те, що вони розповідають, що за 2 дні вони Україну знищать, це можливо тільки в одному випадку, якщо вони застосують ядерну зброю. Все інше закінчиться тим, що в Росії будуть йти ешелони 200-х, і рано чи пізно російське суспільство, навіть те, яке було лояльне до Путіна, почне кричати і вимагати припинити війну. Ось чим закінчиться російське вторгнення. Тому я розраховую в цьому плані не на підтримку навіть країн Балтії, чи країн ЄС, чи країн НАТО, а в першу чергу розраховую на політичну волю і сміливість українського керівництва. Якщо воно не піде на цей шантаж, якщо воно навіть в випадку наступу Росії на нашу територію не піде на капітулянські перемовини і не поступиться їм, то в принципі питання не просто відбиття російської агресії, а повноправної перемоги, повноцінної перемоги буде питанням декількох місяців. Тому що, повторюю, Росія не зможе протидіяти українській армії навіть в тому форматі, як це було в 2014 році, коли у нас збройні сили фактично відбудовувалися з нуля. Зараз для того, щоб зломити опір українських збройних сил, Росії треба мати трикратну перевагу. Це є ази військової тактики. Для того, щоб здійснити успішний наступ, армія повинна переважати супротивника мінімум втричі. Наступаюча сторона завжди несе вдвічі-втричі більше втрати, ніж сторона, яка обороняється. Тобто подумайте, скільки треба росіянам кинути військ проти України, щоб мати шанс на перемогу. Мінімум 300 тисяч, тому що ми говоримо про те, що як мінімум 100 тисяч ми можемо розраховувати. Бойові люди з досвідом проведення війни, з досвідом участі в збройних протистояннях на Донбасі. І це не рахуючи резерв, це не рахуючи мобілізованих людей, а мобілізація обов'язково має відбутися, якщо буде повноцінний наступ. Тобто Росія має застосувати набагато більше, ніж вона зараз стягнула до кордонів України, і більше, ніж вона стягнула в Крим. Навіть сумарно зараз всі ці збройні формування, плюс так звані корпуси ДНР, ЛНР, тобто гібридні російські формування Донбасу, не можуть зараз розраховувати на те, щоб мати успіх під час наступальної операції. Повторюю, це ази військової тактики, ази оперативного планування. Тому допомога, звичайно, буде, але ця допомога має бути політична, дипломатична у вигляді нових санкцій, лобіювання інтересів України, а реальну допомогу в плані підготовки військових чи летального озброєння, це в першу чергу треба звертатись до США, тому що вони мають найкращі можливості до цього. Ми розуміємо, що країни Європи поки що не можуть тягатися з Америкою в плані можливостей надання додаткових озброєнь, додаткової техніки, додаткової автомобілів, стрілецької зброї чи ракетних комплексів. Тому тут питання до США. Але повторюю, що головний союзник України – це Збройні сили. І Збройні сили помножені на політичну волю керівництва України. Дякую дуже, пане Сергію. Чухсагулна Сергій Пархоменко був з нами на прямому зв'язку, директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Новая грубая провокация агрессора на Азове. Как сообщает Андрей Клименко, сегодня ночью с 14 на 15 апреля на Азовском море корабли РФ прибегали к крайне опасным провокациям в отношении кораблей ВМС Вооруженных сил Украины. Цитирую, ночь была горячей, как минимум 5 катеров ФСБ осуществляли согласованные провокационные маневры по нашим 3 артиллерийским катерам. Команда подавал корабль береговой охраны РФ. Утром наши все вернулись. По словам источников, ночью в ответ на угрозы корабля РФ нашим морякам пришлось предупреждать о готовности применения оружия. Также вчера средства массовой информации распространили информационное сообщение о том, что Россия закрывает Керченский пролив с 24 апреля и как минимум он будет закрыт до осени. Пане Валерию, что скажете, что происходит действительно в Керченском проливе, в акватории Азовского моря, чего ожидать и насколько это связано с стягиванием российских войск к границам Украины? Тут на рівні все гіпотез, я тільки що я не володію розвідувальною інформацією, мабуть, мало хто знає про це взагалі в Україні, та й в Росії також. Але для мене показовою була саме інформація про те, що Туреччина
ну скажімо так, м'яко відмовила в проходженні 2 кораблів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, і це вказує на те, що Росія тисне на Туреччину також, тисне на США. США утримується від ведення своїх військ, і Росія показує, хто господар в акваторії Чорного моря і Азовського також. І це є доконаним фактом. Тому контроль потужний. Звісно, що це не подобається Сполученим Штатам Америки, не подобається Туреччині. Туреччина поки що цим вчиняти нічого не може фізично. Відтак це вказує на це лише. І звісно, що ще раз давайте повернемося. Кримська платформа, заяви уряду влади країни України про те, що ми хочемо мати ПДЧ, хочемо членство в НАТО, заяви союзників наших потенційних, ну поки що знаєш, співчуваючих країн Балтії, що ми можемо ось також ініціювати там план дій до ПДЧ. Це все вказує на це є прямою реакцією Російської Федерації. Якщо ми не випадково повернули, я не випадково нас повернув 2008 рік. Тоді була ситуація також цікава, да, і схожа, цікава і трагічна для Грузії була. Так само і нині вона сьогодні повторюється. Росія не змінює своїх планів. Якщо для розуміння ситуації, куди буде рухатися Росія, то треба почитати книгу Збігнєва Бжезінського, який, до речі, писав про наміри Росії, про наміри Китаю, про наміри взагалі розподілу Євразійського континенту і місця в цій геополітиці Сполучених Штатів Америки. Претензії Росії на світовий вплив, вони не применшуються, вони з кожним роком все збільшуються. Чи будуть вони іншими після того, як керівником буде не Путін в Росії, я поки що не готовий відповісти. Подивимося. Борис Бабін з нами зараз на прямій зв'язі, експостійний представник президента в Автономній Республіці Крим. Пане Борисе, вітаю вас, салям алейкум. Алло. Пане Борисе, алло. Доброго дня. Доброго дня. Пане Борисе, что произошло ночью в акватории Азовского моря? Расскажите, пожалуйста, нам подробнее. И есть ли у вас какая-то информация относительно того, что Россия закрывает Керченский пролив с 24 апреля? Ну, по-перше, щодо інформації про нічний інцидент, я нічого не можу казати, крім повідомлень медіа. Я думаю, додаткову інформацію мають надати державні органи або перше джерело – це поважний експерт Андрій Клименко, який цю інформацію, власне, оприлюднив. А щодо перекриття протоки, так вже можна казати більш детально, адже є офіційне повідомлення російської Міноборони. Відповідно, воно дійсно оголошує перекриття акваторії Чорного моря біля протоки, яка унеможливлює судноплавство, але це поки здійснено росіянами для державних суден. Тобто це мається на увазі військові, прикордонники, інші державні судна усіх країн, крім Російської Федерації, тобто і України зокрема. Ось така у нас цікава ситуація. А скажите, что означает это вот закрытие Керченского пролива? Кто пострадает в первую очередь от этого действия? Ну, на цей момент це більше безпекове і політичне питання, адже на сьогодні такі судна, які заборонені, фактично протокою так не користуються. Востаннє таке судно мало спробу пройти протоку у 2018 році, і це привело до захоплення Росією 3 кораблів військово-морських сил України. Тобто на сьогодні це більше такий, знаєте, політико-пропагандистський крок, але водночас це такий, знаєте, собі демонстрація можливостей тотально порушувати міжнародне право. Тобто це більш така, знаєте, форма формальної агресії, я би назвав її так. Бо це акт агресії, блокада морських портів та просторів від міжнародним правом до актів агресії. Ну, фактически мы видим, как Россия ведет свои провокации, агрессию и фактически оккупировала акваторию Азовского моря. Что мы можем с этим делать? Какие меры сейчас должна предпринимать Украина? Ну, є декілька різних намірів дій. В першу чергу, якщо взяти політичний, це мають бути заяви вищих посадових осіб держави. Юридично ми маємо почати офіційно новий, скоріш за все, переговорний процес виходити на новий арбітраж щодо морського права. Це необхідно робити, але це ситуацію, зрозуміло, фактично не змінить. Нам необхідно в першу чергу переглядати договірну базу щодо Азову, визнати нечинними ті угоди, які сьогодні Росією фактично не виконуються, брутально порушуються, а також притягти до відповідальності тих осіб, які останні роки імітували
вступав в чинність цих угод для протиправного збагачення, розкрадання державних коштів, корупції у сфері рибальства. Дякую дуже, пане Борисе. Чохсаг у нас Борис Бабин був з нами на прямому зв'язку, експостійний представник президента в Автономной Республике Крым. Уровень угрозы применения военной силы со стороны России продолжает расти. У Кремля есть 3 варианта действий против Украины. Об этом заявил начальник Главного управления разведки Минобороны Украины Кирилл Буданов. Вот что он сказал. Давайте послушаем, что это за 3 варианта развития событий. Демонстрація сили біля держкордону України і в окупованому Криму шляхом проведення заходів військового характеру. Військова операція Збройних сил Російської Федерації з метою вирішення проблеми водопостачання Криму із захопленням частини території південних областей України. Провокація підрозділів Об'єднаних сил України в реалізації військових дій на тимчасово окупованій території Донбасу з подальшим звинуваченням України в порушенні наявних домовленостей. К нашему эфиру присоединяется Игорь Лапин, народный депутат Украины 8-го созыва, адвокат, участник российско-украинской войны. Пане Игорю, витаю вас. Селям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Господа, давайте обсудим вот все 3 варианта развития событий, сценариев, которые были озвучены выше. Первое – это демонстрация силы. Единственное, вот, что говорит о том, что войны, может быть, это не будет, это вот демонстративное перемещение российской военной техники у границ Украины. И многие говорят, что это действительно просто блеф, игра мускулами. Пане Игорю, так ли это действительно ваша оценка? Ну, дивіться, справа в тому, що якщо ми говоримо про можливість і неможливість безпосереднього вторгнення російських збройних сил на територію України, то я вважаю, що цих сил і засобів, які сьогодні скупчилися навколо наших кордонів, їх є явно недостатньо. Друга теза – це те, що Путін, якщо вже буде таке робити, якщо він вирішить все-таки піти на початок, як кажуть, відкритої агресії проти України, вже не якось там не гібридної і так далі, то він, щоб 2 рази не вставати під санкції, як то кажуть, західних партнерів, він буде використовувати не лише суходол, а буде використовуватися авіація, ракетні війська і так далі. Це буде зовсім інша війна і зовсім інша процедура. Я насамперед думаю, що все-таки до тих слів, які сказав керівник нашої розвідки, я би додав би ще один з варіантів, який, скоріш за все, Путін зможе використати. І, в принципі, протиставити цьому варіанті ми сьогодні нічого не зможемо. Ну, наприклад, він красить фарбою свої шоломи в голубий колір і заходить на лінію розмежування. Що ми робимо далі? Тобто так званий абхазький сценарій. Тобто ми пам'ятаємо, чим закінчилось це для Грузії, ми пам'ятаємо план, якщо я не помиляюся, Саркозі для грузинів в цьому контексті, і що це дало на сьогоднішній день. Абхазія стала грузинською? Ну, вона де-юре так, але де-факто ні. І в цій ситуації, я думаю, що буде можливо розігрувати один із таких сценаріїв. Друга теза – це те, що, в принципі, Росія може намагатися, наприклад, якщо вже говорити про якусь відкриту агресію, ну, захопити Каховське водохранилище для подачі води в Крим. То це вже зовсім інша історія. Заходити там через Суми чи через Чернігів на Київ, робити повноцінне вторгнення, я не думаю. Я думаю, що це все, що сьогодні відбувається, в тому числі закриття акваторії Азовського моря і так далі, що це все лише підвищення ставок на тлі завтрашньої поїздки Зеленського до Франції. На тлі 21 числа, якщо я не помиляюсь, має бути звернення Путіна до федеральних зборів, а там може вирішитись питання щодо дозволу застосувати збройні сили на території іншої держави, а саме України. От, і це такі головні маркерні такі точки. Далі підготовка радників нормандського формату, зустріч радників нормандського формату. Фактично 2-3 тижні і ці всі страсті вляжуться. Як вони вляжуться, наскільки Зеленський буде зговорчивим у Франції, це вже питання трошки іншого гатунку, як то кажуть, не 2-хвилинної тези Ігоря Лапіна на вашому телеканалі. Це можна порозмірковувати, як то кажуть, і з дипломатами в тому числі. Пане Валерію, что скажете, какой вариант развития событий наиболее вероятный, как вам видится? Ну, всі 3 треба розглядати. Ймовірності є і відсотки різні також. Все справді буде залежати від завтрашньої зустрічі у саме на такому напівнормандському форматі, тому що тут несподівано якось так доєдналась пані Меркель
до цієї розмови, і це є показовим те, що завтра будуть обрабатувати Зеленського. Вибачте за цей такий фразеологізм, але це так найбільш чітко буде виглядати. І звісно, що присутніх військ вона додасть для того, щоб Зеленський був більш зговірливий у тих намаганнях. А те, що що нового скаже Франція і Німеччина? Безвідносно там Меркель, чи то був Оланд раніше, а нині Меркель. Франція залишається на позиції безумовно виконання мінських угод. В цій частині показовим є саме останній телефонний дзвінок Байдена до Путіна і 2 релізи, які з'явилися за підсумками. Якщо дивитися реліз Кремля, там чітко по Україні прописано безумовно виконання мінських угод. На сайті Білого Дому, звісно, про мінські угоди згадки немає, але говориться там про суверенітет. Тому ми чітко ще раз повинні зафіксувати собі наступну тезу, що все рухається до того, щоб примусити сьогодні уряд і владу країни виконати підписані в 2015 році мінські угоди. За рахунок чого це буде досягнуто, я не знаю. Мені важко сказати, але очевидність наслідків, вона є очевидна. Вибачте, вкотре за тавтологію, тому що ми отримуємо абсолютно 2 автономії в кращому випадку, або якісь там незрозумілі країни із окремим статусом. Я наводив приклади, такі є в світі, практики будуть показувати, дивіться, є країна, наприклад, яка може бути існувати, але без своєї армії, чому б так не існувала, там ДНР, ЛНР, чи якось там по-іншому буде називатися. Про Крим можете забути, тому що він анексований, все, там є юрисдикція Росії і все. А стосовно військового конфлікту повномасштабного, мені так знову-таки видається, що ключовим питанням для Росії є таки вода в Крим. І загострили це питання ще раніше, кілька років тому. Його в Україні дуже заполітизували, бо, мовляв, це зрада зрад, і цього робити не можна. Задайте будь-яка заява зі сторони влади про те, що подати Крим у воду, це означає все, здача національних інтересів. Друзі, давайте ще раз повернемося. Хто нині контролює наш Крим? От хто? Давайте скажемо чесно. Ми – ні. Його контролює Росія. Тому дійсно це є така величезна проблема. Вже давно все здано. Хто там винний, хто не винний в цьому, це вже питання до політиків, до правоохоронних органів, хай розбирається, і до Зеленського, який там натякає, хто це здав. Якщо так, хай притягує до відповідальності. Тому ми повинні виходити саме з цих реалій і думати, як нам діяти далі. Стосовно військового вторгнення, я не готовий відповісти, що там ймовірність 3 цих сценаріїв, вона сягає 100%. Є різні відсотки, тому добре, що сьогодні влада країни розглядає саме їх і готується до них. Я так думаю, що готується. Принаймні сьогодні на засіданні РНБО ми, можливо, почуємо якісь нові рішення. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсагл, у нас Валерій Клачок був з нами на прямому зв'язку. Політичный эксперт, магистр державной службы. Пане Игорю, вот есть такое ощущение, что власти России уже примирились с санкциями, уже примирились с разрывом отношений с европейскими странами на фоне Украины и отравления российского оппозиционера Навального. И вот их действия сейчас это такая игра в ва-банк, и складывается ощущение, что Россия готова опустить железный занавес. Ошибаюсь ли я, или же это просто вот такая агония режима сейчас? Дивіться, перш за все, я хочу сказати, не так то все однозначно в цьому світі, тому що військове протистояння солдатів проти солдат у сучасній війні – це лише, на моє глибоке переконання, становить 20-25% взагалі від всієї воєнної кампанії. Тому що кампанія має інформаційний характер, кампанія військова має, окрім того всього, економічний характер і так далі. Я вам скажу, якщо станом на 2014 рік бюджет Збройних сил Російської Федерації був 80 мільярдів доларів, уявіть собі. А станом на цей рік бюджет становить 39 мільярдів доларів. Як вам подобається категорія цифр? Мені подобається, що в 2 рази менше. Зарплати ж в 2 рази менше для російських військовослужбовців не стали. Отже, десь згортуються якісь програми. А це говорить про те, що як би там Кремль не, як то кажуть, не понтувався, вибачте за таке слово, але тим не менше не все так добре в їхньої бензоколонки, розумієте? Це перша теза. Друга теза, попередній спікер там щось розповідав, знову ж таки, наративи кремлівської пропаганди, здав, не здав, хто там хай розбирається, хто винен. Якби він ще так ломився в воєнкомат, як він розповідає про можливість вини за ту чи іншу здачу чи не здачу Криму. Крим здали ті, хто зрадили присяги.
близько 12 тисяч правоохоронців, яких назначали фактично за погодженням з паном Могильовим, який сьогодні топить на різних медіаресурсах про здачу Крима. Крим здавали СБУшники з 2,5 тисяч, і лише декілька сотень вийшли на материкову Україну. Крим здавали генерали і офіцери, ті, які захотіли зрадити присяги. Оце є люди, які мають нести відповідальність. Держава Україна не могла на той момент фізично боронити Крим, але тим не менше ми можемо сьогодні протистояти цій агресії в дуже багатьох напрямках. Один із напрямок, звичайно, це міжнародна робота дипломатів, тому що я жодним разом не почув, що Північний потік-2 буде, як то кажуть, допомагати Україні боротися, протистояти проти російської агресії. Тим не менше, ми бачимо, як сьогодні західні партнери, звичайно, керуються наративами своїх еліт, котрі вимагають від них доходів і грошей, скажімо так, заробітків можливих. А Росія – це, звичайно, великий ринок. Для Росії принциповим є питання, звичайно, перемовин з Сполученими Штатами, тому що саме Сполучені Штати, на жаль, сьогодні є одним з найбільших союзників України, тому що геополітичні та економічні інтереси США співпадають з нашими політичними та економічними інтересами, хоча б на прикладі Північного потоку. Ну, а вот вам не кажется, что Путин практически добился вот этой цели переговоров с США на фоне стягивания своих войск к границам Украины? Ведь Байден позвонил Путину. Ну, дивіться, питання, Байден позвонив Путіну перед тим, як завалилася велика бензоколонка, яка називалася Радянський Союз. Там теж були потепління, пам'ятаємо, перестройку пам'ятаємо, там Горбачова і так далі. Ми ж все ж пам'ятаємо, ті, хто старші. Тому питання позвонив, не позвонив, для мене особисто видається таким, що видається таким, що дійсно дзвінок був. Так, Байден, це ж не перший раз йому подзвонив. Після інаугурації Байден з ним вже один раз розмовляв. Але давайте ми будемо говорити, на тлі яких переговорних позицій відбувся сьогоднішній дзвінок. Сьогоднішній дзвінок відбувся після фрази «Путін кіллер». Давайте будемо говорити відверто. І знову ж таки, прозвучали тези, ми не можемо знати всіх, звичайно, деталей перемовин, але ті тези, які озвучуються Білим домом, територіальна цілісність України – це є пріоритет Сполучених Штатів. Тому в цій ситуації попередній спікер, який розповідає про те, що там всі вже все здали і нам остається лише скласти лапки, змиритися і так далі. Зеленському ще треба кудись повертатися з Франції. Ми пам'ятаємо нормандську зустріч, пам'ятаємо варту на Банковій, яку проводили рух опору капітуляції, громадянське суспільство, і казали, якщо буде відверта зрада українських національних інтересів, то квиток до Ростова, напевно, для Зеленського буде ліпшим, ніж квиток до Києва. В цій ситуації ми не бачимо сьогодні, як то кажуть, великих рухів в протестному середовищі, тому що, ви зрозумієте, Зеленський же йому сподобалося ж бути царем. Давайте говорити відверто. У нього після падіння рейтингів, після того, як він почав протистояти Російській Федерації, після того, як він почав мочити Медведчука, падіння рейтингів припинилося. Там же ж теж в нього консультанти не придурки сидять, вони ж йому це повідомляють, що в цій ситуації протистояти Кремлю. Як тільки він почав протистояти Кремлю, ви ж дивіться, зразу його запросив Макрон, зразу відбувся дзвінок Байдена. Це ж не все ж, в цьому світі не все так однозначно і все так просто. Просто так президент Байден не дзвонив би Зеленському. Розумієте? Тобто на сьогоднішній день бути патріотом України Зеленському електорально вигідніше, ніж привезти з Франції якусь зраду. Тепер щодо мінських перемовин. У нас буквально 30 секунд, пане Ігорю. Я закінчу. Якщо оцьому спікеру, який говорив про мінські перемовини, покласти утюг на грудь і заставити підписати договір дарування на майно, я думаю, він теж підпише. Будь-які угоди, підписані під тиском танкової агресії і так далі, є нікчемними. Вони не ратифіковані українським парламентом. Тому давайте ми будемо говорити. А й саме головне, першим пунктом мінських угод є фраза «припинення вогню». Вогонь припинений, не припинений. Мінські угоди зірвані, зірвані. Починаємо з чистого аркушу і починаємо підписувати Варшавські угоди, чи Віденські угоди, чи ще якісь угоди. У нас є завжди поле для маневру, тільки треба його правильно використовувати. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чухсагл, у нас Ігор Лапін був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 8-го скликання, ветеран російсько-української війни. До нашого ефіру зараз приєднується Сергій Джерч, голова Громадської ліги України НАТО. Пане Сергію, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня, витаю вас. Мы в нашем эфире сейчас обсуждаем возможную угрозу полномасштабной агрессии России против Украины. Как вы оцениваете эту вероятность?
Загроза є, звичайно, коли рушницю там знімають зі свого місця, де вона зберігається, є шанси, що вистрілять. Тому тут очевидно, що нагнітання таке і велика кількість зброї навколо України – це може спрацювати. Ну, не виключено, що це такий шантаж, в принципі, щоб досягнути якихось своїх цілей для Путіна, для Росії, ну, якось там відреагувати на ті проблеми, які є у відносинах Росії з Заходом, Росії з Україною, очевидно. Але я думаю, що нам потрібно використати цей момент, цей період для мобілізації українського суспільства, для того, щоб зрозуміти, що питання безпеки є надзвичайно важливими і приділяти цьому увагу. Представители самопровозглашенных республик ДНР и ЛНР говорят, что в случае обострения или атаки на них они рассчитывают на помощь России. Скажите, а на что может рассчитывать Украина? О своей поддержке заявили США, Британия и другие страны. О своей поддержке заявил и Столтенберг. К примеру, может ли рассчитывать Украина на помощь наших западных партнеров, в частности НАТО? Ми багато часу потратили на те, щоб довести світу, що Росія проводить агресивну політику і нікого вона не захищає в Україні, а тільки пригнічує, пригноблює і вбиває. І зрештою європейські лідери це зрозуміли. Як наслідок цього є допомога Україні в військовому плані. Окремі країни допомагають більше, ніж інші. Можливо, тому що там прийняті рішення для Сполучених Штатів, для Канади, для Великобританії, Польщі чи Литві легше, оперативніше, ніж це роблять, скажімо, міжнародні інституції, такі як НАТО. Це потребує узгодження більшого. 30 країн все-таки члени НАТО, і рішення приймаються консенсусом. Але НАТО як інституція закликала своїх членів допомагати Україні. І ми закупаємо зброю, отримуємо допомогу. Сполучені Штати надали такої допомоги протягом цих років більше $2 мільярдів. Це зовсім не зайві кошти для Міністерства оборони України. Сподіваємося, що це буде продовжуватись. І ми чуємо запевнення, що в разі ескалації, в разі посилення конфлікту ці країни збільшать підтримку і допомогу Україні. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсал у нас Сергій Джердж був з нами на прямому зв'язку. А зараз до нашого ефіру приєднується Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Так, доброго вечера. Америка ввела новые санкции против России. США запретили американским финучреждениям участвовать на первичном рынке рублевых и нерублевых облигаций, выпущенных после 14 июня 2021 года Центробанком России, Фондом национального благосостояния РФ и Минфином РФ. Также запрещено предоставление займов в рублях и не в рублях этим российским учреждениям. Санкции также были введены против 6 российских компаний, которых подозревают в причастности к кибератакам за вмешательство в выборы 2020 года. Кроме того, санкции были наложены на 8 физических и юридических лиц за причастность к оккупации Крыма и против 32 юридических и физических лиц, связанных с РФ за вмешательство в выборы США в 2020 году. Что скажете, насколько это существенные санкции, насколько они эффективно ударят по России, насколько эффективно ударят по економіки Росії? Скажімо так, це останній крок перед повною економічною ізоляцією Росії. Фактично важче, ніж цей удар, тобто повна заборона фінансових операцій, фінансової співпраці, обслуговування російських компаній. Далі наступний крок – це вже блокування СВІФТу, про який нам розповідають так багато років, і фактично фінансова ізоляція Росії. Тобто дійсно ми стаємо на порозі того, что называется полная экономичная блокада країни-агресора. Ну вот какая, вот все-таки я бы хотела, чтобы вы раскрыли немного, действительно, вот что значит санкция по гособлигациям? Как это вот реально будет выглядеть на экономике России? Что теряет сейчас Россия? І якщо дуже коротко, фактично останні усі роки санкції обмежували можливість інвестування в російський капітал і можливості співпраці з російською економікою.
Спочатку ці санкції стосувалися оборонної промисловості або важкої промисловості. Надалі вони розширилися поступово на все більше і більше секторів економіки. І єдиною, скажімо, лазейкою в цій системі залишалися державні облігації, які так чи інакше дуже важко було заблокувати, і на те фактично не було причин. Адже, як ми бачили, санкції вводили або проти окремих людей, або проти промисловості, залученої фактично в агресивну діяльність. А зараз санкції стосуються вже російської системи, вже державної економіки. Адже саме державну економіку, державний сектор репрезентують ці облігації. Тому фактично Сполучені Штати закривають останні можливості для входження іноземного капіталу на територію Російської Федерації. Тогда что это было с телефонным звонком Байдена к Путину? Зачем он ему позвонил? Вот сразу после этого звонка российские пропагандистские СМИ начали тиражировать сообщения о том, что вот Байден испугался из-за стягивания российских войск к границам Украины, поэтому сразу позвонил Путину и пытался каким-то образом сгладить ситуацию, умиротворить его и так далее. Тогда что это было? Как вы думаете, это была зрада или перемога? Я б скоріше сказав, що це була здрава і холодна політика. Треба розуміти, що тип мислення Байдена і взагалі західний підхід до політики трохи відрізняється. Вони завжди намагаються до кінця попередити супротивника перед ударом, а не наносити удар, ну скажімо, несподівано або якось під-пішка. І тому ця розмова – це була остання спроба Байдена вгомонити Путіна і остання спроба йому щось довести, якось домовитися. І після цього, звісно, якщо Путін не пішов на контакт, він навіть, скажімо, не так активно підтримав ідею саміту, як очікував Байден, ну тепер уже у Байдена розв'язані руки більш активно діяти. Це просто, знаєте, в Путіна досі працює ця пацанська логіка, що якщо я когось образив, або мене хтось образив, ми не можемо з ним говорити, бо це не по-пацанськи. Бо якщо ти кинув пред'яву, вибачте, то ти вже не маєш розмовляти на більш мирних тонах. Байден в цьому плані політик набагато більш виважений. Він розуміє, як він багато разів казав, що з Росією в кінці кінців треба буде налагодити відносини. І він дає Путіну шанс піти на відступ. Він дає Путіну шанс припинити ескалацію, в тому числі на кордоні з Україною. Путін цим шансом не користується. І знаєте, для Байдена це також певний плюс. Бо тепер, навіть ще до саміту, в Байдена будуть розв'язані руки. Він дав агресору шанс, він їм не скористався. Ну, тепер лише санкції, подальший тиск і подальша ескалація. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсаг у нас Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики «Украинская призма». Ну а я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться, но я вам говорю лишь до свидания. Мы вернемся в эту студию через час, а сейчас эфир телеканала АТР продолжает программа «Рамазан Берекет» с моим коллегой Сейтумером Сейтумеровым. Не пропустите. Куршкенджи.